Уперше за 10 років комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» за рахунок обласного бюджету розрахувалося з боргами. Це більше 6 мільйонів гривень – фіскальникам, комунальникам, пенсійникам та власним працівникам. А 26 січня Хмельницьке литовище вперше від 2012 року прийняло два повітряних судна з Києва. Ми сьогодні могли забезпечити відповідну посадку, прийом і відправку двох повітряних суден наших високопосадовців, які відвідували нашу Хмельницьку область. Про повноцінну ж роботу Хмельницького аеропорту говорити зарано, констатує директор комунального підприємства Валерій Сорока. За його словами, насамперед литовище потребує відновлення електропостачання та функціонування пожежної служби. А згодом, за словами директора, варто займатися пошуком джерел фінансування для реконструкції. Це може бути державне партнерство, концесія, кредитні кошти та спільні гроші тергромад, які за статутом підприємства мають долучатися до фінансування об'єкту. КП «Аеропорт Хмельницький» є власністю не лише Хмельницької обласної ради, а це є власністю і сіл, і селищ, і територіальних громад. Тому ми будемо шукати механізми співпраці, і ми закликаємо не лише тільки бюджетні установи, а й інші суб'єкти господарювання, які зацікавлені відновленні аеропорту, до нашої спільної співпраці. Про готовність забрати аеропорт з обласної комунальної власності у комунальну власність міста Хмельницького посадовці міськради заявили у травні 2017 року. При цьому воліли чітко визначити, хто саме розпоряджатиметься цілісним майновим комплексом, каже заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Будемо входити в тому числі фінансово у випадку, якщо будемо знати, що цей аеропорт є міської комунальної власності. В іншому випадку, тобто ми не розуміємо цих спільних власностей, коли, наприклад, управляє аеропорт. Портом обласна рада, а фінансує його міська. Хто саме може стати інвестором, мають визначити депутати обласної ради. А от коли це відбудеться, Валерій Сорока визначити не береться. Каже, у березні почнуть розчищати литовище від чагарників. Хмельницькому аеропорту більше 30 років. У 90-х він виконував функцію міжнародного. Від 2008-го на литовищі регулярні рейси не здійснюються. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.